Я думаю, що більшість може зробити будь-які кроки для того, щоб забезпечити більшість, а це можна зробити лише через масове кнопкодавство. Тому що партія регіонів відчуває, що нібито арифметично вона має більшість, але коли доходить до справи, цієї більшості немає. Тому що дуже багато депутатів, які там є в списку, просто прогулюють роботу. Тому теоретично, я думаю, що представники партії регіонів нібито говорять від себе щиро, що у них є більшість, але коли доходить до практики, немає. Тому можна говорити, що парламент буде працювати, але це буде працювати з такими величезними порушеннями регламенту і закону, що все, що він там наухвалює, буде потім піддано сумніву, коли влада зміниться. І тому, якщо буде більшість забезпечувати голосування через кнопкодавство, через ті речі, які у нас досі забезпечувало дуже часто, особливо в парламенті попереднього скликання, це означатиме те, що парламент не демонструватиме законну якісну роботу. І це, звичайно, підриватиме серйозно до нього довіру. Вчора...